Чому ви сіли за кермо у стані алкогольного сп'яніння? Я на це питання буду відповідати. Чи знали ви цих дівчат, з якими були в ту ніч? Ні, не знав. Вчора ми спілкувалися з дівчиною, яка вижила, і вона казала, що під час руху ви крутили кермо зі сторони в сторону. Чи так це? Ні, це не є дійсно. А що тоді трапилось? Я не знаю. Це патрульний поліцейський з Новгородківської громади, якого підозрюють у вчиненні автомобільної аварії, у якій загинули троє випускниць. На цих світлинах ви бачите місце аварії, яка сталася біля селища Новгородка Кропивницького району 25 червня о пів на п'яту ранку. Загинули троє 17-річних дівчат, четверо підлітків травмувалися. За кермом машини був поліцейський. На момент скоєння аварії він був у стані алкогольного сп'яніння, сказала речниця територіального управління Державного бюро розслідувань Ольга Проценко. Під час обрання запобіжного заходу підозрюваному прокурор Остап Кравчук просив суд тримання під вартою на 2 місяці. Слідчий Держбюро розслідувань Максим Балаєнко погодився. Сказав, що не має бути альтернативи у вигляді застави. Поліцейські повинні слідкувати за тим, щоб цивільні, так і інші особи дотримувались правил дорожнього руху, не їздили в стані алкогольного сп'яніння, не їздили у 8-одній машині, не їздили в комендантський час, а також не перевищували швидкість у населеному пункті. Вказані порушення, за які відповідає саме поліцейський, який підозрюється в вчиненні кримінального правопорушення, і з умови вчинення кримінального правопорушення, а також смерть малолітніх дівчат. Адвокат поліцейського Олег Бойченко просив суд обрати запобіжний захід – домашній арешт, оскільки, з його слів, підозрюваний не тікав з місця аварії, також готовий допомагати родинам загиблих і травмованих. Чи рухаюся і щиросердечно хочу допомогти, якби облегшити оці всі обставини. Суддя Олексій Галаган заслухав усі сторони і зачитав ухвалене рішення. Запобіжний захід у вигляді тримання під вартою у межах строку досудового слідства. Визначити до 9 години 40 хвилин 23.08.23 року. Розмір застави не визначається. Оскаржувати рішення не будуть, сказали адвокат і підозрюваний. У разі доведення вини підозрюваного йому загрожує від 7 до 12 років позбавлення волі, сказав прокурор. Це особливо тяжкий злочин відповідно 12 статті Кримінального кодексу України. Порушення правил безпеки дорожнього руху особи, яка керувала транспортним засобом в стані сп'яніння. Зокрема, щодо нашого випадку, там є стан наркотичного сп'яніння і інший. Наступним судовим рішенням Миколу Нерацька відсторонили від роботи. Анна Добрань, Анатолій Басистий, Суспільне новини, Кропивницький.